Це працівники мобільних бригад, це 362 особи. На другому етапі це будуть ті, хто надають допомогу в госпітальних базах, це 2414 осіб. І бригада екстреної медичної допомоги – це близько 1000 осіб. В тому числі працівники спеціалізованих закладів, будинків, інтернатів, осіб похилого віку. Все це чітко визначено і все це сьогодні прораховано. Хотів би довести і до голів територіальних громад, до наради щодо до другого етапу вакцинації теж визначені всі працівники. Але ще раз наголошую, ті, хто підлягають, є складені відповідні за згодою списки. Але ще раз хотів би наголосити, що все, що робиться, це є добровільне. Тобто кожна людина дає інформовану згоду. Відповідно, ця робота в цьому плані ведеться. Тому ще раз хотів би запевнити в тому контексті, що дехто говорить, що немає холодильного обладнання. Холодильне обладнання є на сьогодні, навіть в тому числі, і ми показали в засобах масової інформації. Вони бачили, дивилися, переконані, які є холодильники. В цьому плані, шановні колеги, ми працюємо, тому просили не антивакцинальну роботу вести, а вакцинальну, яка є сьогодні, дасть можливість упередити і зменшити кількість інфікування населення, розірвати ланцюжок і попередити подальші ризики розвитку даного захворювання.